Минулої неділі до Кременчуцького госпіталю для інвалідів війни представники скаутської організації «Пласт» принесли Віфлеємський вогонь миру. До нас прийшли пластуни, це вже четвертий рік поспіль, вони до нас приходять зранку, щоб ви сьогодні отримали такі емоції добрі, і щоб це добро залишилось з вами. Вогонь з міста Віфлеєм спочатку прибуває в Австрію, звідки він розходиться по всій Європі, в тому числі і в Україну. Кожен рік скаутські організації світу, в тому числі скаутська організація «Пласт» в Україні, приносять всім, хто не може вдома зустріти Різдво, Віфлеємський вогонь миру. І сьогодні ми принесли його до вас. Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. Начальник госпіталю Микола Литвиненко щиро подякував гостям за такий дарунок, зазначивши, що тепло цього вогню зігріватиме всіх і кожного. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви прийшли до нас з добром, прийшли з Віфлеємським вогнем, який приніс нам добро. Я вважаю, що кожен понесе цю частичку добра в свої палати, а з палат понесете їх додому. І хай вони допомагають вам дарити добро один одному, і хай буде добро у ваших родинах. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.